Протягом 5 років колишній чоловік Анни не сплачував ані копійчини. В тому, що нові механізми стягнення аліментів дієві, жінка нещодавно переконалася особисто. Завдяки новому закону її колишній чоловік сплатив борг у повному обсязі. Я розлучилася з чоловіком у 2013 році. І з цього часу батько дитини не разу не сплачував аліментів. Я подала виконавчий лист за стягненням аліментів у Вінгулецький відділ Державної виконавчої служби. І завдяки новому закону, який війшов в силу в цьому році, я отримала аліменти за 5 років, які не платив батько дитини. Я дуже вдячна, що ці гроші я тепер можу використовувати на навчання дитини. Дуже жорсткими виявилися нові методи впливу для Артема. Він батько 2 дітей, божиться всіляко їм допомагає, проте офіційно сплачував аліменти востаннє у 2016 році. Сума заборгованості на сьогодні складає понад 63 тисячі гривень. Заробити такі гроші в Україні вважає нереальним, а виїхати за кордон тепер не може. Я повернувся з зони АТО. Да, у мене, крім батьків і дітей, на даний момент нікого не залишилось. Я думав уїхати, ну, як всі молоді хлопці роблять, да, уїхати за границю, заробляти, допомагати батькам, допомагати дітям. Да. Ну, а зараз я не можу цього зробити. Ну, а тут, де мені заробити такі гроші, або де мені знайти таку роботу, щоб і аліменти платити, і дітям з батьками допомагати, і себе діти будуть. Тільки Інгулецьким відділом виконавчої служби з лютого 2018 року вже стягнено 83 заборгованості. 5 протоколів держвиконавцями направлено до суду щодо застосування до неплатників соціальних робіт. По 4 випадкам вже є судові ухвали, звісно, не на користь боржників. 6 лютого 2018 року було ухвалено закон за номером 7277, який отримав у народі широку розгалужену назву «Чужих дітей не буває». За досить короткий термін, за вже 83 виконавчими провадженнями було досягнуті великі результати, а саме стягуючі отримали у повному обсязі аліментні платежі. Відтепер до платників аліментів, які мають заборгованість за останні півроку, застосовуються виконання соціальних робіт. Вони можуть бути позбавлені права керування автомобілями, а також обмежені у можливості виїзду за кордон. Окрім цього, їм загрожує кримінальна відповідальність. Закон надав право, вже от на сьогодні звертаються люди, про те, що є свої, у нього заборгованість більше 6 місяців державною. Якщо пише стягувач, прошу направити подання про притягнення до кримінальної відповідальності по статті 64. Такі факти є. Для того, що направляється в поліцію, поліція має порушити кримінальне провадження і направити до суду, а суд вже буде рішати питання. Фахівці кажуть, нововведення є прогресивними, але в будь-якому разі, призначаючи аліменти, суд має виходити з того, щоб їх розмір був достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Ганна Штонда, Микола Нечипоренко, Перший міський.